прогулятися 1 січня, зустріти 23-й рок. І виявилося, що сьогодні тут у нас діпковий якийсь концерт. Дуже багато людей, дуже гучно. А ще за мною діти вилізли просто по воді на стілець рятівника. Вода дуже холодна, я не знаю, як вони лазять по цій воді. І я не розумію, чому їх батькам все одно. Так виявилося, що в Дібкові взагалі-то набагато більше свято, ніж у даунтауні Ванкуверу. І, напевно, набагато красивіше. О, тут виявилася якась тусовка моржів, тут зараз буде заплив. Зібралося дуже багато людей, роздяглося, ну і я підозрюю, що вони зараз зайдуть в воду. Але чогось чекають. Ми зустріли наших знайомих. Так, виявилося, що в нас тут є знайомі, і вони нам розповіли, що це щорічна традиція. Її не було 2 роки, знову ж таки, через ковід. І зараз буде, я думаю, дуже багато людей у воді. Мабуть, половина з тих, кого ми тут бачимо. Найбільше мене вражає, що не так багато дорослих, дуже багато дітей, котрі вже роздягнулися і готові стрибати у воду. І дітям ніхто не забороняє. Вони тут ходять в легких куртках або в плавках, і ніхто не кутає в 10 метрів свою дитинку, бо вона мерзне. Бо всі тут до цього спокійно відносять. Бо це Канада. Ми в Канаді. Welcome. Так багато людей хоче зайти вниз, що тут створилася просто черга людей, котрі хочуть застрибнути. Я хочу наступного року теж бути в їхньому числі. Так? Це дуже прикольно виглядає, так? Я колись купався на 1 січня. І я. Холодно. Сьогодні десь 3-4 січня я дізнався, що сьогодні один з найкоротших днів в усьому року в Ванкувері. І взагалі мене здивувало, що зараз світовий день тут, це 8 годин. Тобто о 8-й сонце тільки починає вставати, а о 4-й вже заходить. Звісно, воно кожного дня на декілька хвилин довше, але все одно якось депресивно вставати в ніч і повертатися в ніч. А ще сьогодні в мене перший експірієнс дорослого життя. Я купив собі парасольку і йду під своєю власною парасолькою. Незвичайно, але зручніше, не так мокнеш. Хотів би зробити невеличкий апдейт по роботі. Я сиджу на новому місці. Це місце добула вечірка. Зараз тут поставили столи, комп'ютери, і я вже не відчуваю себе таким самотнім і брошеним. Тут гарно. А ось тут дуже близько з лівої сторони сидить мій бос головний. А є різниця якась через що підтверджувати? Чи це просто? Немає. Тоді немає, напевно, сенсу. Супер. Угу. То будемо цим займатися. Ми так тільки що знову порозмовляли з нашим імміграційним консультантом, і вона нам дала додаткову інформацію, що по моїй роботі ми можемо прийти разом. Звісно, мені треба ще досить багато всього зробити. По-перше, це вислати документи на евалюацію, то мою освіту. По-друге, мені треба в цій компанії попрацювати ще рік мінімум, а то й довше. Ну і найголовніше, це дуже гарно здати англійську і, можливо, ще здати французьку, тому що це теж можна отримати додаткові бали. І тоді, якщо я проходжу по цим балам, я отримую номінацію від Британської Колумбії, і тоді ми разом швиденько проходимо, і, можливо, ми до наступного Різдва вже можемо щось отримати. І, можливо, до Різдва через 2 роки я вже можу отримати піар. Це не факт. Або через 3. В кожному разі є над чим працювати, і найголовніше, що це дуже реально, і, можливо, доведеться вчити французьку. Вийшли на Катіному улюбленому районі в Чайнатаун. Мені, на жаль, не вдалося зняти, але там просто жахливо це виглядає. Багато людей, котрі просто оруть матами на всю вулицю, багато людей, котрі там ходять в таких скрючених позиціях. Ну просто як реально як зомбі. І мене це не перестає вражати в негативному сенсі, на жаль.
have matcha, right? Okay. Сьогодні ми приїхали зустрітися з однією дівчиною, котра нас запросила на каву. Вона, до речі, подивилася наш влог і вирішила, що хоче познайомитися. Це дуже приємно, тож, друзі, якщо ви в Ванкувері і хочете налаштувати якісь зв'язки, то пишіть, ми дуже з радістю з вами зустрінемося. Раніше це було складніше, тому що ми жили в Діпкові, нам було далеко їхати, але наступному тижні ми вже переїжджаємо на нову квартиру. Буде трошки більше часу на соціальні зв'язки, тож ми з радістю зустрінемося. А прийшли ми в якусь дуже хіпстерську локацію, але дуже гарно. Ну, мені тут подобається, класно. Взагалі класно жити в місті, тому що там, де ми живемо, майже нічого немає з таких соціальних закладів. А тут прямо відчувається життя, попри дощ. Ми живемо в Канаді вже 2 місяці, і я досі не можу зрозуміти. Хто купує ось таке? Ось такий батон. Ось для кого це? Хто таке їсть? Я не розумію. Друзі, у нас для вас гарна новина. Навіть не одна, а дві. По-перше. Па-па-па-па-па. Ось це. Ось це. Хто не любить млинці зі шпротами, відписуйтесь від каналу, тому що нам нема про що з вами розмовляти. Коротше, насправді новина у нас інша, але це до Каті. Нарешті ці довготривалі і нудні розмови з менеджером будівлі закінчилися сьогодні, і я добилася того, що в суботу ми заберемо наші ключі від нашої квартири. Сам заїзд ми забронювали на неділю, а в суботу ми заберемо ключі, щоб перевезти всі дрібні речі, ну, тобто, і вже потихеньку починати облаштовуватися. Ми вже не можемо дочекатися. У нас вже тут стільки хламу скопилося, котре нам віддали люди, що нам ще треба це якось перевезти. То нам доведеться знімати ще автівку, щоб всю суботу займатися перевозом речей. Але добре, що в когось є права. Все зруйнував. Як я люблю київський торт. А скільки ти заплатила за нього? $30. Ого, мені здається, що це дорожче, ніж в Києві. Хоча він і в Києві не дешевий. Друзі, нам тільки що віддали стільки речей, ми навіть не сподівалися. Я навіть не знаю, чи нам реально стільки речей потрібно. Ні, ну стільки, напевно, нам не потрібно, там можна облаштувати 2 квартири, тож ми це переберемо, тому що ми навіть не знаємо всього, що там лежить. Так. І, напевно, будемо щось віддавати іншим людям, таким самим новоприбульцям, як ми, тому що ну, нам аж стільки всього не треба, враховуючи, що наша квартира не така велика. Але все одно це дуже приємно. Ми тільки що згадали прикол з Катєю, що ця жіночка, котра нам це все спакувала, і віддала, назвала, коли ми приїхали, назвала Катю моєю донькою. Бо вона не знала, що я приїду, і вона спитала у Ліба, а це хто, your daughter? Або просто daughter, вона сказала. Ну, типу, це було просто дивно. Так, і це забавно. Мені, чесно кажучи, аж незручно, що ці люди десь тільки присвячуються. Так, це, звісно, приємно, але я себе відчуваю трошки ніяково від такої кількості допомоги. Ну, але відмовлятися теж було б глупо. Тому маю надію, що ми просто цю допомогу теж комусь передамо пізніше, кому треба буде допомога. Хотів щось розумне сказати, а сказав, як завжди. Філософська думка. Так, філософ. Всім привіт, друзі! Сьогодні ми перший раз йдемо до когось зі своїх знайомих у гості. Так, такий у нас експірієнс. Я навіть сьогодні купив півка. Перший раз, мені здається. Ми йдемо і будемо грати в настолки. Що сьогодні у нас такий вечір настольних ігор. І це дуже прикольно. А завтра в нас вже серйозний відповідальний момент, тому що завтра ми починаємо наш переїзд на квартиру. Цього теж вже не можу дочекатися. До речі, живуть вони прямо навпроти місця, де я здавав на посвідчення водія у попередній серії. Тож, якщо не дивилися, обов'язково переходьте і дивіться цю серію, а ми вже заходимо. Купив бірпок. О, тільки треба бір, щоб мати бірпок. Це дуже... Ну, до того, як ви прийшли. Оскільки в мене це... Закінчилось. Ну, що, не дуже справедливо, га?
Я вам щось тут зіпсув. Це гарного вечора на зв'язку. Сьогодні передостатня ніч, коли ми добираємося до Дібкового дуже далеко. Так, ми начебто живемо в одному районі, але насправді нам їхати годину додому. Так, на машині ми б зараз доїхали за 10 хвилин. Ні. Тобі сюди не можу. Який ти мені дотепний хлопець? Прийшла додому, отримала якусь областівку. Мені вже подобається. Ой. Сьогодні ми отримали ще декілька речей. Дві пательні, ось такі, просто нормальні тіфальки. До речі, цікавий факт, в Канаді не розумію чому, але тіфаль пишеться ті-фаль. І це не глюк, я теж думав, що це підробка, але вони насправді під такою торговельною маркою продають ці пательні. І ще отримали дуже багато ножів. Ось так виглядає наша кімната останні два тижні перед переїздом. Всім привіт, друзі! Сьогодні починається активна фаза переїзду. Я взяв отаку автівку, це обійшлося мені $100, і ми спеціально взяли таку найбільшу. Приїхали в Ікею, зараз будемо робити перші закупи. Але закупи у нас вже будуть не такі великі, як ми розраховували, тому що мінімальні. У нас виявилося вже багато речей, тому... Найголовніше, що ми її сьогодні загрузимо, і завтра весь день будемо перевозити наші шмотки. Але на такій машині так класно їздити, я вам скажу, перший раз користувався Apple CarPlay, це взагалі якийсь інший всесвіт. Я звик до свого Opel Astra, в мене був ресівер, просто там вставляєш, там, якщо тобі хтось дзвонить, то там все скидається постійно, і було складно його налаштувати. Це космічний корабель, але, на жаль, тільки на один день. Пішли. О, друзі, ви вже тут. А я вам на стіл накрив. Сідайте, будемо вечеряти. А зараз найцікавіше і найприємніше в Ікеї. Їжа. Їжа. Хот-дошки і мітболси за, я навіть не знаю скільки. Ну, зазвичай... За скільки то там грошей? Фух, ось це все, що ви бачите. Я взяв собі звичайні мітболи, Катя взяла собі вегетаріанські мітболи з солоденьким, і напоями вийшло $27. Не знаю, чи це багато, чи ні, я вже не розбираюся. Але виглядає дуже смачно. Дан. З цим ми впорались, залишилося купити те, що ми запланували купити, і їхати додому. Поїхали додому. Нарешті настав той день, коли ми вже конкретно починаємо переїжджати. Але дивіться, скільки тут хламу. Ну, не хламу, наших речей, але просто всього так багато, що... Навіть не знаю, як ми це змістимо в 3 або 4 поїздки. В нас ще там багато меблів, котрі вже великі і конкретні. Тож, маю надію... А машину ми сьогодні зняли до 6-ї. Тож, я маю надію, що нам вистачить часу, тому що інакше... Інакше я не знаю, що. Ну, якось будемо пішки це переміщати. Першим чином ми по дорозі заїхали з Катєю в Canadian Tire. Це дуже великий магазин, типу як в Україні епіцентр. Окрім Tires, тут продають просто усе. Нам подарували карточку на $50, тому ми вирішили одразу закупитися хімією і всім найнеобхіднішим для дому. Але окрім того, тут просто прикольно походити, подивитися, що нам можуть запропонувати. Катя, дивіться. Так незвично тут отримувати сервіс, нам чувачок, по-перше, там допоміг це все розібрати, по-друге, дав ще й безплатні пакети, а по-третє, ще й це все склав. Я так і стою, мені аж незручно, що він це все робить. А ще сьогодні так сонячно, давно так... Я взагалі нічого не бачу. Так, і реально тупо нічого не бачиш на сонці. Але це добрий знак, це набагато
ліпше, ніж в дощ пересувати речі. Ось ми прийшли до нашого будинку, ми через 20 хвилин повинні забрати ключі. І все виглядає так само, як виглядало 2 місяці тому. Супер погано, подивіться на це. Я маю надію, наша квартира виглядає не так. Друзі, ми нарешті отримали ключі від нашої квартири. І ми заїхали. Насправді виглядає це ліпше, ніж ми думали. А ще найголовніше, що нам тут показали спеціальне місце ззаду, де можна під'їхати траком і набагато ліпше таку вигрузити речі. Тепер найголовніше, в нас є матрац, і там написано в інструкції, що його треба розкласти, щоб він принаймні 3 дні полежав, бо він там розкладається, випаровуються якісь гази, я не знаю. Тож ми його зараз розкладемо, залишимо, і до завтрашнього дня він буде вже тут відпочивати. Матрац. Це єдине, що ми собі дозволили купити нове, ну тому що ми не хотіли спати на якомусь старому матраці, це найголовніше, в принципі. Заплатили за нього десь 600, бодало? 600, так. Це один з яких? З якихось найліпших матраців в Канаді. Ну, але проблема в тому, що тут така маленька спальня, що зміщується тільки матрац. Ну, тільки матрац у нас тут і буде стояти. Поїхали назад в Deep Cove за іншими речами. Оу, є, Deep Cove! Загрузили тільки що другий автомобіль. Повна машина. На візочку, скажу, я вам набагато легше. Сьогодні це більш-менш і все. Ми привезли все, що могли і встигли. Нам ще завтра треба буде зробити одну ходку разом з нашими хостами, щоб перевезти найважкіше. Це диван, котрий я навіть не знаю, чи він тут проїде. Не проїде. І... я думаю, що ми його будемо по шматкам. І все. Це був довгий складний день, але він підходить до кінця. Ми зараз їдемо віддавати машину. А потім їдемо додому прибирати. Ні. Саме приємне. Їсти піцу з хостами. У нас сьогодні остання вечеря, ми хочемо зробити її такою домашньою. Попрощатися з ними, подякувати за все. І вже завтра ми уїжджаємо від них. Оу, є! Піца тайм. Йдемо їсти піцу. До речі, щодо машини, хотів записати це ж невеличкий апдейт. Ми ж їздили сьогодні на цьому Тігуані, і ми трошки спізнювалися. Я йому написав, чи не буде проблеми, якщо ми приїдемо трошки пізніше. Ну, я попрохав там ще одну додаткову годину, і ми приїхали пізніше, віддали йому машину, я йому, типу, залив більше бензу. Але прикол в тому, що він навіть не подивився. Він знову на машину, ну, взагалі не подивився ні на що, ні на там подряпини або що-небудь. Ну, типу, просто сказав, вам сподобалось, класно, якщо що, заїжджайте ще, вона завжди доступна. Мене це так здивувало, але поки що... досвід з цим туром і зніманням машин у людей був дуже позитивний. За нормальні гроші дуже легко отримуєш дуже класні тачки. Ось і все, друзі. Прийшла пора прощаватися з цією кімнатою. Ми сюди приїхали ще з зеленими шпачками, а їдемо вже майже канадцями. Їдемо вже з роботою, вже з житлом. Вже серйозні люди. Так. Але так насправді тут було гарно нам жити і досить комфортно. Комфортніше, ніж ми навіть розраховували спочатку. Так, це був в якомусь сенсі важкий, але найліпший час, найтепліший. Так, зараз ми тут все прибрали, вже зібрали всі наші речі, виносимо їх і будемо зараз пакувати найважкіше. Будемо пакувати наш диван в трак, а потім вже їдемо додому і будемо це розкладати. Все, друзі, ми і зібралися. Ось це круто.
застряг. Ми не можемо його пронести в квартиру і не можемо його розкрутити. Такий у нас диван. Коротше, ми нічого не змогли з ним зробити, вирішили просто відламати ці пильці, щоб без них він, може, зайде все ж таки. Фух, чесно кажучи, після цього дивану я так устав, що я вже не міг нічого робити. Дуже сильно дякую Руслану. Уявіть собі, що він мене бачив третій раз у житті, підписався на таку фігню, переїжджав зі мною півдня, таскав цей просто тяжелезний диван. Тож велике йому дякую, і взагалі це дуже прикольно, що він відізвався, тому що, як ви розумієте, знайомих у нас поки що небагато. Ну і ми продовжуємо розбирати, це нам займе, напевно, дуже багато днів. Але принаймні інтернет нам вже підключили, і маю надію, що він буде ліпше, ніж Дімкові. Як ви бачите, нам вдалося сьогодні трошки поприбирати квартиру. Ми зібрали уйму хламу. Дивіться, це ми ще його все не викинули. Ми трошки порозкладали тут всі наші речі, але ще не до кінця. Це так приємно знаходитися у місті. Катя нам сьогодні приготувала дуже смачну вечерю. І це такий кайф готувати на своїй кухні. Ви навіть не можете собі уявити. Давно в нас такого не було. І так, друзі, оскільки ми вже поселилися тут і трошки пожили в своїй новій квартирі, ми хотіли би вам трошки більше про неї розповісти і зробити невеличкий румтур. Як ми вже згадували у попередньому відео, за цю квартиру ми платимо 2375 канадських доларів за місяць. І коли нас підтвердили на цю квартиру, ми ще половину цієї суми заплатили за пушу як залог, а іншу половину заплатили як залог орендодавців за майно. І сам контракт підписали на 12 місяців. Окрім того, нам ще обов'язково треба було зробити страхування жильців від нещасних випадків, таких як пожежа або, наприклад, потоп. Це обов'язково, і за це ми ще платимо додаткових 25 доларів на місяць. Нам вдалося знайти одну з найліпших страхових фірм у Ванкувері, і якщо ви теж у пошуках і вам цікаво, то можете перейти по нашому реферальному посиланню. І тоді і ми, і ви отримаємо безплатний місяць обслуговування. На жаль, в ціну за житло входить тільки житло, без додаткового сховища або паркінгу. І вся комуналка до того ж теж не входить в ціну. Тож ми будемо її сплачувати один раз на два місяці. Але з плюсів у нас тут є байк-рум, щоб переховувати велосипеди, і кімната, де можна мити собак. Ми живемо в так називаємому rental building, тобто тут всі квартири здаються під оренду і викупити тут житло абсолютно неможливо. У Канаді це доволі поширена система, таким чином у Ванкувері безпосередньо вони борються із житловою кризою. Вся будівля – це повністю no smoking area, тобто палити не можна не тільки всередині, а й зовні навколо будинку. Взагалі абсолютно точно заборонено, про це написали декілька разів і за це накладають штрафи. Для нас, як для некурців, це звісно плюс. Але людям, котрі курять, було би набагато складніше. Ще з плюсів, що тут дозволені тварини. Невеличкі, тобто невеликі собаки або коти. Ще великий плюс цієї будівлі, як, мабуть, і всіх нових забудівель у Ванкувері, це тераса і велика кімната для відпочинку. Там можна збиратися з друзями, робити гриль, відпочивати і просто милуватися розкішним видом на даунтаун, а також гори. Ну що, я думаю, що досі балачок. Давайте ми вам покажемо. Кажемо безпосередньо, де ми живемо. Почнемо, друзі, з самого початку. Це MTV Music. Ну, ви зайшли і потрапили в невеличкий коридор. Коридор був нашою одною з основних цілей, тому що раніше ми жили в квартирі в Польщі, де коридору не було, ти одразу заходив у кухню і вітальню. Нас це дуже сильно турбувало, тож ми знайшли ідеальне для себе рішення. А ще, окрім коридору, нам дуже важливо було мати маленьку вбудовану шафу, щоб можна було зберігати свої речі. Тут поки що безлад, тому що це не організовано, але згодом буде набагато красивіше. Ще класною цікавинкою цієї будівлі є мастер-свіч, котрий вимикає повністю всю кухню тут.
Тож, коли ви виходите із дому, то ви можете просто клацнути, вимкнути все світло і піти по своїм справам. Наступну кімнату, яку ми вам хотіли показати, це... Господарський куточок. Так. Великим плюсом, як ми вже неодноразово згадували, що тут в Америці завжди є сушарка і пралка. І ви навіть не уявляєте, наскільки це зручно. Ти праєш, сушиш і все, в тебе вже є речі. А ще тут додатковий бойлер, ну і невеличке місце, де я тримаю свої інструменти. Ось Пушок щось хоче полагодити. Коли ми сюди заїжджали, Тереза, наша хост, вона в останній момент знайшла на Facebook Marketplace пилосос. І тепер в нас є пилосос. Ось такий. Абсолютно безкоштовний. А тепер let's go дивитися ванну кімнату. Головними плюсами цієї кімнати є, по-перше, те, що тут є ванна, а по-друге, те, що тут доволі яскраве світло. Це для мене великий плюс, тому що я можу фарбуватися просто в ванні, а не ходити по кімнаті і шукати собі якесь місце. Ще від себе додам, що доволі великий мінус, що тут дуже маленька раковина, але ну, ми вже якось звикли. А ще один мінус, що тут чорна підлога. І ця підлога постійно брудна, враховуючи, що в нас ще й кіт, ти її тільки поприбираєш, одразу якась шерсть або якась ляпочка, ну, завжди майже є. Тому чорні ванни дуже непрактичні. Відстіть. Навіть при тому, як я полюбляю чорний. Це наша основна велика кімната, їдальня, поєднана з вітальнею. Взагалі, спочатку, коли ми тільки сюди заїжджали, нам здавалося, що тут мало місця. Але коли ми вже поставили стіл, поставили наш диван, все виглядає більш-менш нормально. Тобто попередня вітальня в нас була набагато менша, а тут ще багато зміститься меблів, коли ми їх отримаємо. До речі, щодо меблів. Цей стіл ми отримали теж від наших хостів. Стільці теж ми отримали від хостів, вони дуже прикольні. Телевізор ми теж отримали від людей, але виявилося, що він не працює, тому він просто як декорація. Цей великий пуф ми теж отримали в подарунок. Ну і найголовніше, це звісно цей диван, котрий ми ледво-ледво затащили. Але добре, що все ж таки затащили, тому що в той момент я вже хотів його викидати. Але ну без дивану тут би було набагато гірше, а новий купити в нас ще немає грошей. Тому сидимо без билиць і так непогано. А тут наша головна пам'ятка – древньоримський торшер. Тож, якщо ви захочете купити цей антикваріат, пропонуйте ціни в коментарях. А тепер кухня. Коли ми вже з'ясували, що ця квартира стане нашою, в мене стався маленький екстаз домогосподарки, тому що кухня абсолютно нова, незаймана. І сама техніка доволі доброї якості. Це плита і духовка Whirlpool. Холодильник якийсь для мене, чесно кажучи, ноунейм, але він великий, дуже місткий і взагалі прикольний. І новий, що теж дуже добре. Єдиний мінус цієї кухні, як і з ванною, тут чорні матові поверхні. Наприклад, ось тут, на посудомийці і там на шкафчиках. І це, чесно кажучи, суцільний геморой, тому що кухня – це місце, де ти постійно щось брудними руками, або рукавичками, або тряпочками десь щось чіпаєш, десь щось стікає. І у нас на попередній квартирі була біла глянцева поверхня, що був теж суцільний геморой, а тут чорна матова, тобто ми по факту нічого не виграли. Ще хотів додати щодо нашої їдальні-вітальні, що тут, як у багатьох квартирах Північної Америки, як з'ясувалося, немає освітлення на горі. Тобто все освітлення, котре у нас тут є, це тільки бокове освітлення. Але в кінці кінців ми дізналися через декілька днів вже, що тут місце, де можна встановити свою лампу. І ми її обов'язково встановимо, ну тому що без верхнього світла їсти мені, наприклад, дуже незручно. Але добре, що ми це з'ясували, і це питання там 60 баксів і електрика, і все буде тіп-топ. А зараз, друзі, я вам покажу свою особисту отдушину. Це мій кабінет. В Північній Америці це називається ден. Тобто кімната якогось додаткового ужитку. Вона не дуже велика, але вона просто ідеальна як кабінет. У нас був варіант взяти балкон, але який сенс брати балкон, на котрому ти можеш сидіти тільки декілька місяців, а тут я можу сидіти щодня, тим паче, що працюю я 2 дні з дому. І тут наразі не дуже сильно облаштовано. Цей стіл і це кресло ми теж отримали від хостів.
Дякую їм велике. Цікавих речей теж хотів трошки розповісти про термостати, тому що в Європі я такого не бачив. Тут в кожній кімнаті стоїть свій термостат, ти виставляєш температуру, до котрої хочеш, щоб накрилися батареї, але у нас тут ще є така фігня продвинута, це реверсивний термостат. Тобто він висмоктує повітря вище вказаного значення. Тобто якщо я, наприклад, хочу, щоб тут трималася температура десь 21 градус, то він почне вимінювати це повітря, і тут буде більш-менш свіже повітря 21 градусу. Це дуже зручно, нам це дуже подобається. Ще один з додаткових плюсів, котрий, на жаль, ви зараз не можете побачити, у нас тут досить непоганий вид, і перед нами відкривається вид на майже половину міста. І переходимо до більш інтимної частини нашої квартири, а саме до нашої спальні. Як ви можете побачити, сама спальня мікроскопічна. Ліжка у нас, на жаль, поки що немає, але єдине, у що ми дійсно вклалися грошима, купили і що відбило себе абсолютно по ціні, це матрац, тому що матрац тут просто неймовірний. Ортопедичний, в міру м'який, в міру жорсткий і просто цукерочка. Кого зацікавило, посилання буде внизу відео. Ще такою маленькою ізюминкою нашої спальні стали картини, тому що наша колишня канадська хост Тереза, вона художниця. І вона нам намалювала у подарунок пушу, а ще дві картини з оголеними силуетами, котрі ми вирішили, що поставимо у себе в спальні. Попри те, що у спальні дуже мало місця, тут є вбудована шафа. Сама шафа доволі маленька, і в принципі проблемою цієї квартири є в тому, що тут мало місця для приховування речей. Тож ми будемо докупати шафи і будемо докупати абсолютно всі меблі із стореджем, тобто сховищем, щоб під ліжко, під диван, під усілякими іншими меблями ховати свої речі, валізки і так далі. Одною з речей, котрі мене дуже сильно бісить, це наші ролети, тому що по новому закону якомусь в Канаді вони повинні ці ролети захищати ось такими пластиковими вставками. І через це їх дуже незручно відкривати і закривати, а ще вони тріщать. Ось так треба робити, ще й дуже довго, щоб відкрити або закрити ролет. Але зроблено це через те, що були випадки, коли діти вішалися на цих штуках від ролетів, тому їх або заборонили, або ховають під такими заслонками пластиковими. Ну, загалом, ми дуже щасливі в цій квартирі. Нам так довго хотілося вже мати своє місце, де можемо починати своє життя у Канаді. Ми нарешті його отримали, і отримали далеко не найгірше. А, до речі, я не можу не згадати, що сьогодні у Пушика день народження. Сьогодні йому рівно рік. Рік тому він народився в Житомирі. Привітайте його в коментарях, я йому обов'язково передам. Ось такий видався румтур. Я маю надію, що вам сподобалось. Через рік, я вас запевняю, тут буде виглядати все інакше. Все буде набагато затишніше, красивіше, але нам треба трошки часу, щоб тут освоїтися. Дякую, що подивилися ці відео. Не забувайте залишати вподобайки і підписуватися на канал. З вами був Альбовський. Пока!